Доброго дня всім. Так, почекаємо зараз, поки приєднаються наші глядачі. Ми повернулись з першого національного українського конгресу, який завершився 26 травня в місті Прага, Чехія. Зараз так, ось дякую, вже глядачі збираються. Зараз хвилинку хочу, щоб зібрались трошки наші глядачі, і хочу поділитись деякими враженнями по поверненню з першого національного українського конгресу та повідомити деякі речі, які, до яких ми готуємося вже на завтра. А саме завтра я вирушаю на передову. Сьогодні так стало, що мені дали, я дочекався цього дозволу, відношення. Дуже довгий час мене туди з певних причин не хотіли пускати. Але сьогодні ось я повернувся вночі з Праги, зранку зізвонились з людьми, і все ж таки я діждався цього звукання. Будь ласка, я перепрошую, взагалі немає? Чи дайте, будь ласка, знати, є звук, чи я даремно витрачаю час? Так, хтось плюсане нам чи ні по звуку? Так, наразі не бачу. Ну, надіюсь, що чуєте мене, якщо... Да, є, дуже добре, дякую. І так, сьогодні 28 у нас, так? Так, 28... Так чи ні? Я вже запутався сам. Так, 28 травня. Вночі ми повернулися з першого національного українського конгресу, який відбувся в місті Прага, де ухвалили ряд рішень, доленосних рішень, на моє глибоке переконання, для нашої країни. А саме, перше, визнали Верховну Раду України як дисфункційний орган, який не відповідає сподіванням громадян України, є злочинним. Друге, Міністерство внутрішніх справ також є злочинним угрупуванням та нащадком радянських ЧК та НКВС. Генеральна прокуратура також з усіма підрозділами є незаконними формуваннями. І ми ці рішення всі одноголосно приймали на першому національному українському конгресі. І також ми проголосували за резолюцію звернення до 115-го конгресу Сполучених Штатів Америки. Ми звернулися до всього демократичного світу з резолюцією нашого першого національного українського конгресу. Так, я знаходжусь зараз на подвір'ї, я з донечкою вийшов. Я вночі тільки приїхав і вийшов в зутієву майстерню, заніс берці свої, щоб їх відремонтували, тому що завтра я виїжджаю вже в дорогу. І готую зараз там форму, готуюсь до виїзду, не суть. Я хочу сказати, що... Дякую, дуже сильно дякую за ту підтримку, яку ви реально надали під час цієї подорожі. Я дуже був приємно здивований, коли стільки людей почало писати в коментарях, в особистих повідомленнях про цю подію. Я саме так для мене це є дуже-дуже велика подія, і ніяк інакше. Там в коментарях ще пишуть якісь там люди, пробують щось критикувати, але повірте, люди, які зрозуміли, що таке перший національний конгрес, вони чітко усвідомлюють, що це саме той шлях, на який ми чекали всі так довго. І це відбулось, на моє переконання, історична подія. Саме так. І там же ми обрали, був у нас праймеріс, там ми обрали народного кандидата, президенти України Івана Бубенчика, і це реально вийшло, ну, дуже круто. Це взагалі саме така народна ініціатива, яка перейшла в таку ось дію.
Я перепрошую, я знаходжусь на вулиці, тут у мене тільки мобільний інтернет. Можуть дзвінками там переривати, але я спробую коротко, змістовно вам поділитися своїми враженнями і подякувати всім. Ми це зробили, і це тільки початок. Зараз будуть працювати наші там групи юристів, групи громадян України, які формуються задля удосконалення всіх цих рішень та реалізації всього, що ми намітили. Я прошу про репост зараз, тому що зараз я хочу сказати дуже важливі деякі речі, реально дуже важливі. Як на мою думку, це для мене особисто дуже-дуже важливо. Тому я прошу репост, хай нас побачить зараз і почує якомога більше наших громадян України, зі всього світу в тому числі. Тому що зараз у нас в країні відбуваються насправді я, на жаль, не встигаю зараз коментарів всі переглянути. Я пізніше це зроблю, обіцяю. Я не завжди встигаю це зробити, тому що, бачите, я вночі приїхав з Праги, а зараз вже завтра я маю виїхати на передову. І я дочекався цього. Мене певний час не випускали туди, але я дочекався цього. Я хочу вам сказати, що, шановні громадяни України, шановне товариство, свідоме товариство нашої України, воно в нас є. Щоб там хто не казав, які ми там, ми насправді сильна нація, ми єдина нація. І я зараз хочу звернутись, напевно, я вірю, що мене зрозуміють справжні українці. Завтра я вирушаю на передову. Я дуже довго чекав цього. І я хочу сказати, що я черговий раз їду захищати народ України, наших дітей, ось донечка зі мною моя, Ангелінка. Це все моє життя. І тільки заради неї я зараз вирушаю туди. І я хочу що вам сказати? Ось моє щастя, ось моя радість. Ми зараз знаходимося біля майстерні, де ремонтують взуття. Ми віддали туди наші берці, ну потрібно підготуватися до виїзду. Я хочу звернутися до народу України та хочу звернутися особисто до майбутнього нашого шановного народного кандидата в президента України Івана Бубенчика. І хочу сказати, що я особисто не визнаю ні цих Порошенків, Рошенків, ні Авакових, ні Собакових. Я знаю, що зараз у нас буде в країні дуже гарні потужні зміни. А саме, Іван Бубенчик буде обраним, обрано буде Івана на пост президента. Вже там, я так зрозумів, з міністром внутрішніх справ ми також вже визначились. Будемо мати щиру надію, що це саме буде Рустам Ташбаєв, тому що я познайомився з цією людиною зараз вже особисто. Люди, повірте, це незвичайна людина з таким мисленням. Дай Бог ось так, щоб багато людей в нас думали, як думає ця людина. Він несе насправді такі розумні речі, необхідні зараз нам. І я звертаюся зараз до вас, друзі, Рустам Ташбаєв, наш міністр внутрішніх справ та майбутній президент Іван Бубенчик. Не знаю, як це назвати, вважайте це присягою, не присягою, але саме вам я хочу віддати свою честь та шану і сказати, що я зараз їду захищати народ України, наших дітей. І Іване, ви мій майбутній президент, ви президент моєї донечки, ви президент всіх дітей України, всіх українців по світу в тому числі. Пане Рустам, я знаю, я вірю в те, що гіднішого міністра внутрішніх справ України не було. І я вирушаю зараз на передову, тому що там кожного дня гинуть наші побратими. Молоді хлопці, люди похилого віку, які не змогли змиритися з цим і просто взяли зброю до рук і поїхали туди. І зараз кожного дня це відбувається, кожного дня привозять 200-х на рідну землю задля того, щоб провести останню дорогу. І свою місію на Конгресі наразі я вважаю, я виконав, і
Це неймовірна честь та такий опит взагалі в житті в мене випав. Наразі я прийняв рішення, що я буду захищати і боротися за нашу Україну саме тим шляхом, якому я вже навчений. Так чи інакше, за останні роки тим чи іншим способом все, що я робив, я просто так, до нас хтось хоче приєднатися, я перепрошую, з радістю поспілкуємось зараз в прямому ефірі. Я не знаю хто, але не відмовлю людині в прямому ефірі. Але я хочу закінчити вже думку, тому що я зараз як почну все плутати, і потім буду знов в коментарях жаліти, що я не по суті говорю. Я, по-перше, не журналіст і не блогер, і я звичайна людина. Те, що в мене щось зараз не виходить там в цих ефірах, то воно, напевно, так би і мало бути. У мене цих ефірів там на пальцях перерахувати можна. Я вирушаю на передову. Хочу сповістити вам, що я визнаю, я громадянин України, я Позняков Андрій Анатолійович, батько, син своєї держави, доброволець. 1990 року народження, я визнаю резолюцію Першого національного українського конгресу і закликаю всіх свідомих громадян України підтримати і зробити те саме, тому що саме через Перший національний конгрес народилося наше майбутнє. Я вірю, що найближчим часом, я впевнений в цьому, будучи на конгресі, я деякі речі усвідомив ще більше, що у нас в країні будуть зміни. Зміни на краще, і ті зміни, яких чекали, напевно, що наші діди і батьки. Тому, шановний майбутній президент, шановний майбутній міністр внутрішніх справ, я делегат Першого національного українського конгресу і дуже вдячний вам за це. Я хочу повідомити вам, що і хочу попросити вашого благословення в тому числі. Я їду захищати нашу державу вже в рамках конгресу. Я їду захищати нашу державу вже з нашим майбутнім президентом. Я саме Івану зараз, шановному Івану Бубенчику, хочу сказати, що ви є для мене гарантом, нікого іншого я не знаю. Для мене рішення Першого національного українського конгресу є святий закон. Ось як я відношусь до цього. Хто б що не казав, просто не зважайте. Ніякі там дзіндзі, чи хто вони там, ті песики, які спробували там залізти до нас на той конгрес, але вони швиденько зрозуміли, що це не їх, і вони швиденько пішли в другу сторону. Хоча хочу додати, що якби трошки більше було приділено уваги питання безпеки, хоча я знаю, що зробили і так нереально все, те, що ці люди зробили, організатори, це нереально просто. Але я хочу своє бачення таке маленьке додати, що якщо особисто я займався питаннями безпеки, так, та організації безпеки на Першому національному конгресі, то цей би дзіндзя, чи як його, він би там в Пекіні або в Токіо десь там би шукав наш конгрес, як мінімум. Ну, ми зробили і так дуже таку подію. Я вдячний вам всім, що підтримали мене, мені там надали слово. Я отримав такий неймовірний досвід. Я познайомився з такими людьми, там ви не уявляєте, це люди, які все життя пропрацювали в науці, це люди, які пропрацювали все життя в банківських сферах, в економіці, це люди, які розуміють системність нашої держави, розуміють, як налаштовані ці механізми, не просто там з підручників, а по життєвому своєму досвіду, тому що ці люди безпосередньо все життя там приймали участь в цих процесах державотворчих там і так далі. Для мене це велика честь. І я хочу попросити всіх, ні в якому разі не відступіть, ні в якому разі не зрадьте цих ідей, тому що
Для мене особисто, та я впевнений, для кожного делегата, для кожного свідомого українця, який знає про перший національний український конгрес, це остання надія. Це остання надія, це такий паросток свободи, який зараз може просто завдяки нам всім перетворитися в неймовірне таке могутнє дерево, українське дерево, наше дерево з нашим корінням на нашій землі. І ніхто, крім нас, цього не зробить. Ніхто. Або ми, або ніхто. Тому ми зараз збираємось і їдемо на передову. Я їду особисто зараз. Завтра я вже ввечері, дай Бог, вийду. Я дуже вас прошу, доведіть цю справу до кінця. Перший національний український конгрес – це велике дійство. Я вірю, що люди зі всього світу підтримують його. Я вірю в те, що реальна демократія існує. Ця надія та віра є. Головне не просто вірити та надіятися, а брати і робити. Не чекати від когось допомоги, не чекати... Ну, я не знаю, в принципі, що я можу ще додати до ефірів там Рустама Ташбаєва, тому що так як ця людина на молекулярному рівні розклала все це по полочкам, і я особисто зрозумів це, я відчув саме, що хотіла ця людина донести до людей. Повірте, ця людина могла взагалі не про що не турбуватися, як і кожен з нас, і жити своїм життям, і надалі робити вигляд, що нічого не відбувається, їздити на футболи там якісь, на бали чи ще кудись, на Сейшели там чи куди. І все, і далі ми робили вигляд, що все добре в нас. Але кожного дня їдуть з передової сюди наші українці, яких у нас на території України вбивають. Їх вбивають не десь. Їх вбивають саме на території України. Так, на нас здійснена агресія Російською Федерацією. Наразі наше, оце, що себе там позиціонує як керівництво держави, ось ці особи, я не можу підібрати слів там таких. Саме через них ось це все відбувається. Саме через їх руки це все відбувається. Саме агресор має вплив безпосередньо на них, і він його використовує на всі 1000%, не на 100. Руками ось цих покидьків, які прийшли до влади на крові наших побратимів в 2014 році, зараз вбивають наших побратимів на передовій. Почуйте це, будь ласка. Нас знищують. Зараз відбувається не просто окупація нашої землі. Зараз відбувається повноцінний геноцид українців, української нації. Саме геноцид. Це моє переконання. Я можливо, багато в цьому світі чого не знаю, але будучи безпосереднім учасником на протязі останніх 4 років цих подій, я вам з повною відповідальністю заявляю, що це геноцид. Такий геноцид, як був раніше в вигляді Голодомору, зараз він іде в прояві економічного провалу. Зараз він іде в вигляді агресії на Донбасі, в вигляді окупації Крима. Люди, нас залишилось в Україні, напевно, 25-30 максимум. Я про це ніколи не задумався, доки я це випадково не почув від когось, і я реально задумався, адже нас було 52 мільйони, наскільки я знаю, в 90-х роках нас було 52 мільйони. А де ділися всі ці люди? Де ділися мільйони, десятки мільйонів наших українців? Де? Одна частина з цих десяток мільйонів виїхала за кордон. Це люди, які змушені були виїхати за кордон. А інша частина просто вбита ось тут, у нас на рідній землі, на нашій землі,
вбита. А ми робимо вигляд, що, що нічого не відбувається. Ми їздимо на футбол, ми їздимо ще там кудись, ми їздимо на бали десь, ми ходимо кожного дня відпочивати там десь. То потрібно, напевно, настав час визначитись хоча б для себе. Ми українці чи ми хто? Якщо ми українці, якщо ми справжній гідний народ, то чому ми маємо з цим змиритись? Чому ми маємо робити цей вигляд, що нічого не відбувається? Чому нас знищують нашими ж руками? Я з цим абсолютно не згоден, з такою позицією справ наразі. І роблю все, що я можу. Я не знаю, це багато чи мало, це не мені давати висновки цьому. Але я впевнений, що я обрав саме вірний шлях. Я зовсім недавно я думав про те, що я більше ніколи не візьму зброю до рук. Я цього, напевно, найбільше не хочу. Але, я довго чекав цього дзвінка. Я, незважаючи на ці всі справи кримінальні, які там заводили на мене, я там кожні дві неділі я набирав командира, бойового командира, дуже гідну людину, яку знають ще з Революції Гідності, людину, яка не зрадила жодного бійця свого, людина, якою я знаю особисто, пропонували там посади і в Міністерстві оборони, і де завгодно. Людина просто розвернулася і поїхала на передову і приймає безпосередню участь в захисті народу України там. Я дзвонив, нема, я набираю, можливо, якось там, можливо, може, є якісь варіанти, щоб я потрапив туди на передову. Мені, я розумію, чому мені ця людина при всій там нашому теплих стосунках, там дружніх, це теж людина, я вважаю честь бути знайомою з такою людиною. Мені радили наразі цього не робити, тому що там ці кримінальні справи, там те-се. Але я вірив, я не здавався, я вірив, я дзвонив, я просив, я нагадував про те, що моє місце там. Моє місце там. Я був на конгресі, взагалі це історична подія. Я зробив все, що міг, як зміг. І сьогодні, приїхавши з Праги, я зранку, просто розуміючи, що я зараз подзвоню і черговий раз почую, що і цього разу мені відмовлено. Але я все ж таки набрав людину, і людина мені відповіла, що Бог з тобою, коротше, вирушай. І я зараз відразу готуюсь вже ось. Берці зараз ремонтують мені. Форму зараз вже начищаю. І завтра я вирушаю, дай Бог, вже на передову. Я дуже... Це, я знаю, можливо, нікому воно не цікаво. Можливо, багатьом воно не цікаво. Я щиро вірю, що в нас в Україні більшість народу України, більшість людей, громадян України, це свідомі громадяни. Це свідомі громадяни, які також переживають за це все, також болить людей за це все. Я дуже хочу, щоб ці люди насправді перестали в цих коментарях, там, в фейсбуках чи будь-де при зустрічах критикувати один одного, розповідати там, хто...